Є потреба зберігати, перевозити та штабелювати сипку і рідку продукцію або сировину харчової промисловості. Є рішення – Єврокуби. Харчовий Єврокуб можна штабелювати у 2-3 яруси завдяки наявності металевого сітчастого решетування, зберігати шляхом закопування в ґрунт. Адже решітка має антикорозійний захист, а сам корпус виготовлено з поліетилену високої щільності, стійкого до кислот, лугів, олій та інших хімічних речовин. Легке обслуговування завдяки сучасним клапанам та широкій горловині. Це дозволяє просто та швидко наповнювати та спорожнювати контейнер об'ємом 1000 літрів. Харчові Єврокуби від Складсервіс – це нова продукція. Це засвідчує пломба на зливному крані пластикових кубів. Європейська якість, підтверджена EU-сертифікатом. Придатність саме для харчової продукції та сировини. Є заключення санепідемстанції. Можливість замовити об'єм 800 або 1250 літрів. Термін виконання поставки – максимум 14 календарних днів. Зазвичай в наявності на складі. Напрямки використання контейнерів для рідких та сипких харчових вантажів. Заміські комплекси, будівельні майданчики, агробізнес, військова справа – ваш бізнес. Єврокуби. Піднесіть ефективність у третю степінь.